липні 2014 року ми вибули на посилення російсько-українського кордону. Там на місці ми поміняли хлопців з Донецького прикордонного загону. Однак в першу ж ніч по нашим позиціям було здійснено артилерійський обстріл. Складність нашої ситуації полягала в тому, що ми були замкнуті в кільце. З одного боку була російська територія, і їхні війська вже стояли і здійснювалися обстріли по нам. З іншого боку, з тилових підступів під'їжджали незаконні збройні формування, які, користуючись місцевістю, лісопосадками, майже впритул підходили, здійснювали швидкий обстріл і скривалися. І з перших днів ми поняли, що легко не буде. Можливо, навіть це було пов'язано з тим, що прийшла інформація, що приїхав підрозділ з Західної України і так активно почали діяти противник. Однак в ніч з 30 на 31 липня ворог, зайнявши позицію горища дитячого садка, який був напроти прикордонного поста, вночі здійснив обстріл нашої позиції. Буквально за лічені хвилини ми дали відсіч. Однак їхня атака почалася з пострілу гранатомета в адмінбудівлю, внаслідок чого будівля зруйнувала і під уламками конструкції і загинув Сергій Голюк, який був біля мене в той день. Thank you.